Барельєф радянському маршалу Георгію Жукову все ж таки опинився у музеї. Після п'ятиденного перебування в облвійськоматі мідний воєначальник поповнив фонди музею військової історії на вулиці Пироговській. Ініціаторами передачі стали депутати міськради. Вони кажуть, що барельєф треба зберегти, а з'ясовувати історичні нюанси повинні фахівці. Розберуться історики, вони повинні розібратися, хто був більше важен в історії, кто менее важен, кто может быть на последней странице исторической книги. Поэтому наша задача сегодня, как современников, сохранить то, что есть, то, что было передано из прошлых поколений. А сегодня, как бы там, в общем-то, насколько я знаю, кто-то хочет заняться этой ситуацией как политической части этого процесса. Но мое личное понимание того, что нам необходимо его сохранить как исторический факт. За словами політика, країна потребує закону про місцеві референдуми. Тоді кожна громада та місто зможуть самостійно вирішувати питання культурної та історичної спадщини, запевняє депутат. Зараз барельєф зберігається у музеї під охороною як майно Міністерства оборони. А вже 6 грудня на його місці повинна з'явитися меморіальна дошка з іменами загиблих в АТО жителів Одеси та області. Нагадаю, що барельєф демонтували 31 жовтня представники націоналістичної організації «Національний спротив».